Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо молитися особливу хресну дорогу, хресна дорога ненародженої дитини. Будемо молитися за всіх дітей, які могли би народитися і бути в цьому світі, однак з різних причин цього не сталося. Цю дорогу підготували наші діти на чолі з нашим катехетом пані Уляною. Хресна дорога – це дорога надії, яку своїми стражданнями відкрив нам Ісус Христос. У дорозі на Голгофу бачимо тріумф Божої перемоги над гріхом та смертю. Перемоги, яка засяє у Воскресінні. Наші діти підготували хресну дорогу ненародженої дитини, адже статистика повідомляє, що за 2020 рік було вбито понад 42 мільйони ненароджених дітей, з них 65 тисяч в Україні. Тому молитва наша сьогодні буде за перемогу добра над злом, життя над смертю, за душі абортованих дітей. У намірні тих діточок, які є в лоні матері і їм загрожує знищення, за їхніх батьків, щоб уберегли їхнє життя і дозволили їм народитися, за тих дітей, які віддали своє життя зараз у цій страшній війні, за тих батьків, які втратили своїх кровинок, і за перемогу українського народу. Нехай, Господи, на все буде Твоя свята воля. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Небесне, утішителю душі істини, що сюди все і все наповняєш, скарбові прижиття подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О, Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Призначено людині раз народитись і раз померти. Я ще не народився, а вже зазнав смерті. Різні є хресні дороги, над якими розважають люди, бо вони з'єднані з собою в Христі. Знаходять розум для свого земного життя, яке через потребування веде їх до смерті. Зі мною і з мільйонами мені подібних через нашу спільну долю. Усе інакше. Наше життя закінчилось там, де воно почалося, в лоні матері. Христе, предвічний Сину Отця, будь зі мною на моїй хресній дорозі, хоч такий короткий, але страшний, і навчи пробачати тим найріднішим моїм батькам. Благослови всіх, Ісусе милий, що твоїм страстям честь віддають. Ой, твоя жертва,
наша стація, вирок смерті. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті вічної. Ісусе Боже, спаси, дорогий, терновий твій вінець глибоко вп'явся в рани. Я хочу, щоб дитяце сам ти охрестив і простив гріхи котроїсь мами. Ісус засуджений на смерть. Твої дні, Господи, формували тебе на землі впродовж 33 років. Ти жив 33 роки, а моє життя почалося лише кілька днів тому. Я ще дуже безпомічний, але я вже є, я живу. Коли співав я пісню Творцю, хвалю тебе, що створив мене так дивно. Діла твої придивні. Лікар сказав моїй мамі, що я живу під її серцем. Вона, певно, мусить бути щаслива. Мамо, чи ти дійсно щаслива? Але моя мама злякалася. Вона не хоче, не хоче. Але все не може бути правдою, мамо. Вона, моя мама, вирішила зробити щось дуже страшне. Я це відчуваю. О, Ісусе, ти сам добровільно приймаєш ти вирок смерті. Ти дав згоду на смерть, бо знав, що веде вона до мети, до життя вічного. Мені теж присуджено смертний вирок, тільки він виданий без моєї згоди. Так вирішила моя мама. Це вона сказала, розіпни. Вирішено викласти моє безіменне життя з поверхні землі, без мене. Ісусе, оскарж на ганебну смерть, змилосердися над тими, що видають смертні вироки. Ісус бере на себе хрест. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і славим страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті вічної. Дозволь колючку із вінка забрати, вложити в нього скарб цей дорогий. Дитя невинне хочу тобі віддати. Ти охрестив його, Спасителю святий. Сьогодні моє серце почало битися. Воно буде легенько битися через ціле моє життя. Але серце моєї мами б'ється тривожно. Невже та думка позбутися мене її не покинула? Ні, цього не може бути, бо моя мама є доброю. І якщо навіть мене зараз не любить, то потім буде любити. І я її любитиму. Лікар заспокоїв маму, що знає, як зарадити в разі небажаної вагітності. А в кінці сказав, з нами закон. Христе, тобі довелося померти при владі римлян законом, яких була смерть на Христі. Моїм Христом є закон, який дозволяє позбавити життя ненароджених дітей. Це є закон сучасного розп'яття на Христі.
Третя стація. Перше падіння Ісуса Христа. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і слави страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної. Отця Тинина, скромно узивай за злочин скоєний страшний Христа, Христа, дитя погай, тож пойнаємо собою Боже мій. І є ж таким малим, а вже падаю, чую, не злай того переляку на певності. Що далі? Моя мама вночі не спить, тільки плачу в подушку, як тихесенько, як ніхто й не почув. Я нічого не подумаю, я чую її схлипування, глядання. Моїм хвостом я тобі сразу, мама, вже не можу затерпіти, падаю на зорі мого життя. Коли густу, секунди на секунду, я вже майже бачу, хоч довкола мене темно. Але це моя радість. Я так мрію побачити сонячне світло, послухати спів птахів, а що найголовніше, я дуже хочу бачити свою маму. Мамо, як ти виглядаєш? Ісусе, дай силу усім матерям пустити з падінням тієї думки проти життя на народженої дитини через твій біль підняття Тебе Христа. Побачить, візьми дитя і матері простиш. Тепер на хресній дорозі зустріч з матір'ю я для тебе, Ісусе, підтримкою. Вона є поруч з тобою, іде по хресній дорозі, з тобою терпить. А моя мама, чи була вона колись зі мною? Ніколи не була зі мною хвилину, коли зачала мене, бо не була сповнена свідомістю і бажанням мати дитину. Не дала своєї згоди на початок нового життя, так як це зробила твоя мати. Моя мама зустрілася зі мною і відкинула мене. Не хочу, щоб ми були разом. Але чому? Невже я її гірше від тисячі інших дітей? Невже я не маю права на життя? Ні, маю таке право. Його дав мені сам Бог. Мамо, невже я ніколи не зможу сказати тобі це слово? Ніколи не обніму тебе своїми маленькими рученятами. Ніколи не пригорнусь до тебе. Невже ніколи не загляну твої очі. Мати Христова, проси про милосердя для матерів, які піднімають руку на своїх дітей. Дякую.
свята стація, допомога людини. Величаємо тебе, житті давче Христе, і слави страх. Якої кров струмком летить. Прости, о Господи, невдячну маму і дитя її ти охрести. На початку твого земного життя прийшов до тебе Ісусе, справедливий чоловік роду Давида Йосип. Тепер на хресній дорозі приходить тобі на допомогу Симеон, чоловік з Киренеї. На початку моєї хресної дороги стає мій батько. Ні, не тому, щоб допомогти мені. Мій батько не проявив себе як чоловік справедливий, коли моя мама сказала йому, що я існую. Відповів, що це його не стосується, що він не хоче дитини. Як боляче ці слова відбилися в моєму крихітному серці. І знову, чому? Чому інші батьки з нетерпінням чекають на народження своєї дитини, а мої – ні? Чим я завинив перед ними? Лише тим, що живу. О, Ісусе, уже з перших днів життя я несу хрест, і його мені дали моя мама і мій тато. Чи це справедливо? Стація, співчуття. Величаємо тебе, житті давче Христе, і слави страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті вічної. Кожна колючка – то нестерпний біль, які терпиш ти за спасіння наше, убиті діти, то на ранах сіл. Ти охрести їх світло всі побачить, і я маю свою Вероніку, це подруга моєї матері. Тоді, коли моя мама намагалася заглушити голос совісті, добрий Бог поставив на її шляху подругу, яка швидко зрозуміла ситуацію, швидко усвідомила, на краю якої прірви стоїть моя мама. Ця добра жінка намагалася усвідомити її гідність і дар материнства. Казала, що без сумніву від зачаття є людиною. Людиною, яку Бог довірив їй, як матері. І в мене зародилася надія. Надія, що моя мама зрозуміє, прокинеться від страшного сну і усвідомить свою помилку. І дозволить мені жити. Я повний вдячності тій своїй Вероніці, що захистила мою людську гідність і право на життя. О, Ісусе, допомагай усім тим, що захищають життя кожної людини, особливо таких беззахисних дітей, як я. Дякую.
Спасія, друге падіння. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славим строгості Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті вічної. Як хочеться голівеньку святу у квіти запашнію убрати, забрати, терню вмить одну, живих дітей хрестити, і за аборти вже не знати. Я також досвідчую біль удару з другого падіння. Я усвідомлюю, що і саме я є тією страшною реальністю, від якої моя мама хоче будь-якою ціною звільнитися. Звільнитися ціною моєї смерті, смерті своєї дитини. Але чи вона зможе колись забути про це? Ні, навіть час їй не допоможе. Хоч і кажуть, що час лікує рани, вона уже зараз знову і знову сама собі доказує, що я ще не є дитиною, що я ще не людина. То ким я є? Ким була вона, коли носила її під серцем її мама? Моя бабуся, ким же є ті всі, котрі беруть початок дороги свого життя під серце матері? Ким же вони є? Як глибоко ти помиляєшся, мамо, а я так жалію, що не можеш мене почути, що не знаєш, що я здогадуюся про твої наміри, плануючи моє знищення. Чи могла б ти споглянути мені в очі? Тільки ти мене знаєш, Боже, тільки ти мене кохаєш, бо найрідніші мені люди мають кам'яні серця. Ісусе, через біль падіння прошу тебе за усіх багатодітних батьків, усіх тих, хто з любов'ю прийняв твій дар, дітей і дозволив їм жити. Ісус промовляє до плачучих жінок. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славим страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерті. Дух Святий просвітить кволий розум, і настане Богом даний час ходити всіх дітей на Божу користь. І до Тебе, моя мама, скеровує Ісус ці слова: «Плач над собою та над своїми дітьми. Зараз ти не хочеш зрозуміти, ти завзято хочеш позбутися тваря мене, своєї дитини. Але прийде час, коли усвідомиш, яке велике непоправне зло вчинила. Та буде вже пізно, бо мене тобі ніхто не поверне. А може, саме мені судилося подати тобі на старості склянку води та піклуватися про тебе. Чи про це ти подумала? Прийде час, і прийде він досить швидко, коли ти сама потребуватимеш любові. Будеш такою ж безпорадною, як я тепер,
бо молоді руки швидко пробидають. І сама ти помітиш, як у волосі з'явиться сивина, не бажаючи поділитися своєю любов'ю зі мною тепер. Пізніше не отримаєш взамін нічого, залишається лише гірні спогади та пустка. А я так хочу жити, тату, мамо, дозвольте мені жити, почуйте крик свого немовляти. Ісусе, дай благодать щирого жалю, навернення і покаяння для усіх тих, хто допустив цього нелюдського злочину. П'ята стація, третє падіння. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави. Але для нас наука, ми не повторимо тяжких гріхів і не підемо на страшні муки. Кровинку не об'ємо дочок і синів. Тепер я знаю, що вже ніхто і ніщо мені не допоможе. Моя смерть близько, визначено сьогоднішній день, третя година. Усе на ту годину приготовлено. Батько розрахувався з лікарем, який має мене вбити. Купив мамі квіти. А вона, моя мама, ніби повеселіла тепер. Тепер лише турбується про себе, щоб для неї усе закінчилось добре. Про моє страшне майбутнє, про мою смерть за кілька годин, про мій біль і німий крик ніхто не хоче навіть подумати. Вони, мої батьки, не планували годину мого зачаття, але спланували годину моєї смерті. Я так боюся терпіння. Ісусе, Божественний Спасителю, пробуди совість усіх тих, хто призвичаївся до зла і зло називає добром. Десята стація – зірвання одежі. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави, страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті вічної. Так хочеться життя своє прожити, дітей родити, як Господь заповів, не сатані, а Богові служити, молитися за всіх батьків.
Придивляюся уважно на стан твоєї муки. Господи, здирання з тебе одежі причинило подвійний біль. Перший, фізичний. Відкрилися рани, до яких присохла завкривавлена одежа, а другий – моральний, насміхання з людської гідності. Усе це не мало жодного значення для вояків, які в такій ситуації могли на безбронній людині вилити свою злобу. Ненависить. Господи, і мене тракують так само. Моя мама каже, що коли б я народився, то погрішив би фінансовий стан та добробут. Батько трактує мене як перешкоду на шляху його службового росту кар'єри. Лікар, який буде робити аборт, знає, що добре заробить. Всі вони бачать для себе вигоду, їх совість мовчить навіть ситуації, коли стоять перед мордуванням людини, мордуванням власної дитини. Тепер вони знімають себе маску людяності. Так, бо це саме маска, а відкривають своє справжнє обличчя. Я вже не вірю, що ці люди здатні на любов. Ісусе, дай благодаття прозріння тим, які за усяку ціну прагнуть особистої вигоди, навіть за ціну смерті власної дитини. Стація прибиття до Христа. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті. Матусенько, лелійко біла, гріхи вбити дітей, тебе так ненько засмутили. Терпіння, і моя смерть відбувається згідно з правом. Правом, яке установили самі люди. В твої часи, Ісусе, люди, які мали владу установити право купівлі та продажу людини, право володарування над людським життям, нав'язували неволю слабшим, установили право смерті на хресті. А тепер сильні цього світу виробили такі права, як право концентраційних таборів, право переслідування, право евтаназії, тобто добровільна відмова від життя, право мордування ненароджених дітей в лоні матері. Усі ці права ведуть лише на хрест. Усіх них постає хрест. Чи життя, куди тебе знищується, не нагадує хресної дороги та хресної смерті? І мені без різниці, яку назву дадуть для заспокоєння власного самопочуття. Операція переривання вагітності. Знаю лише одне. Я мушу померти. Мене чекає смерть. Страшна смерть в низьких тратугах зі свідомістю, що усі чекають, коли я нарешті зникну з цього світу. Ісусе, котрий через смерті на хресті визволяєш і з'єднуєш родини, вчини, щоб право мордування зникло з поверхні землі. Смерть на стане страшним.
12-та стація. Смерть. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави, страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті вічної. До тебе, ненько, спасова звертаюся. Царице неба, мати всіх дітей, тебе, матусю, щиро я благаю, візьми під охорону вбитих всіх дітей. Христе, ти підвішений над землею з Христа. Побачив свою матір і учня, який стояв біля неї, і розпочав той дивний діалог, в якому виразив свою волю. Жінко, ось син твій, ось матір твоя. Ці слова додали сили новому материнству і новому синівству. Марія приймає нас усіх за своїх дітей, як прийняла твого улюбленого учня Йоанна, чи і я, Господи, буду її дитиною. Моя мати не дозволила мені народитися. Христе, конаючи на хресті, котрі з твоїх слів мають бути моєю дійсністю. Боже мій, чому мене покинув? Отче, в твої руки віддаю духа мого. Мамо, я помираю, покидаю цей світ, так і не побачивши його. Я помираю, бо ти так хочеш, але волаю до Бога. Боже милосердний, загляньте над моєю мамою, пробач моїй мамі, бо вона не знає, що робить. О, мати страждаюча, будь матір'ю особливої чуйності і любові для дітей небажаних, для дітей відкинутих, для дітей з будинків малюка, дітей, які не пізнали любові від своїх батьків. Тіло Ісуса знімають з Христа. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави, страсті твої, бо ти спас усіх нас від смерті. Серденько розривали, страшного болю завдають тобі. Хіба робивши злочин, матері не знали, за наслідки зашкодивши собі. Тепер моє тіло справді не нагадує людини. Мамо, ти хотіла побачити мене мертвим, тож подивися, не відвертай погляду від мого роздертого пошматованого тіла. Лікар, щоб упевнитися, що по частинці видер мене цілком з-під серця моєї матері, старанно укладає усі частинки мого тіла, пошматовані ноженята та рученята, видерте серце, відірвану голову. А ти дивися, дивися на свою дитину, яку ти вбила. Може, цей страшний вигляд промовить до тебе? По кому передзвін? Невже його ніхто не чує? Невже не чути поминального дзвону по тих,
приходить. Невже в мертвій тиші цього мовчання не чути голосу, тривоги і перестороги? Спаси, спаси ненароджене, аби спасти себе самого, щоб не вмерти морально, знищуючи без голосу людей ненароджених. Ми самі стаємо суспільством мертвих людей. Пам'ятаємо слова Христа. Все, що вчинили одному з найменших братів моїх, мені вчинили. Власне, це вони ці осудять нас колись іменем Христа. Мати страждаюча, будь з тими, які в смерті зазнали страшних тортур. Огорни молитвою тих, хто залишається в тіні смерті гріхові. Стація, гріб. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і слави страсті твої, о ти спас усіх нас від смерті вічної. У стіп Христа подяку ми складаємо. За дар життя, за все, що маємо, ти від гріхів нас хорони, а матерям Ісусику прости. Господи Ісусе, знайшлися люди, які не залишили тебе і після смерті. Йосип з Ареметеї і Никодим доклали усіх зусиль, щоб спасти твоє тіло, скласти його до гробу. Ти хоч є Сином Божим, але мав на землі, як людина, своє місце народження, життя та смерть. Я не маю місця народження, бо знайшов смерть у лоні матері. А частинки мого тіла викинули геть на смітник. Я не маю навіть могили. Тіло моє знищене абсолютно. Не залишилось жодного сліду. Після людей, загиблих в концентраційних таборах, спалених у крематоріях, залишилась жива пам'ять свідомості їх близьких в історії народів. Вони стали героями, мучениками, віддається честь місцям їх муки. А як же зі мною? І не лише зі мною, а з мільярдами таких, як я, котрі покликані Богом до життя. Чи після нас нічого не залишиться? Залишається безвинна пролита кров, яка голосно взиває до Бога і землі. Залишається смуток, почуття, провини і похмурне обличчя сучасної людини, яка чинить зло. Залишаються докори совісті, приречене серце, яке ставить знак рівність між добром і злом.
перед порожнім гробом. Шукаєте Ісуса розп'ятого? Немає його тут, бо воскрес, як говорив. Справді, ти є воскресіння і життя. Очікую на своє воскресіння. Знаю, що зробиш нове чудо. З нічого поклику до існування світ. Так само і наші тіла, які зазнали мордування. Воскресиш, оживши повнотою людяності, душі і тіла. Ми не зробили жодного зла, навіть найменшого. Ми є людьми, так як і ти, Христе. День останнього суду воскресиш нас. Хай побачить ці, котрі нас били, що ми також маємо душі безсмертні. Нехай знають, що не можна вбивати інших, бо ти є тим, який дає життя і який його забирає. Ти є нашим воскресінням і життям. Амінь. Відпустити Ісуса, промовив до них знову, та вони закричали: «Розпни, розпни Його!» Тоді промовив до них утретє: «Яке зло вчинив Ісус! Я не знайшов у ньому нічого гідного смерти, покараю Його і відпущу!» Але вони наполягали, кричучи сильно, і вимагали, щоб Ісуса розп'ясти, і крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, щоби сталося, як вони просили, і він відпустив того, що за повстання і убивство був вкинений у темницю, і якого вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. І як вони вели Ісуса, заставили якогось Симона Киренея, що вертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним великий натовп людей, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над дітьми вашими, бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні і лона, що не родили, та груди, що не годували. Тоді почнуть казати горам: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді буде сухим?» З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там розп'яли Ісуса і злочинців, одного по правиці і другого по лівиці. Ісус сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Один із злочинців, що висів, зневажав Ісуса, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий, озвавшись, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутаєш ту саму кару? Ми бо несемо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоїм царстві». Ісус сказав до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години.
бо затьмарилось сонце, і завіса храму роздерлася посередині, а Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, верталися додому, б'ючи себе у груди. Усі його знайомі стояли оподалік, і жінки, що були, прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на все те. Ісусу Христу, дорогі у Христі, наша молитва сьогодні на хресній дорозі до Господа Бога. Ми просили у цих стаціях за всіх дітей, яким Бог дарує життя в лоні матері. Молилися за дітей, які з різних причин не народилися, не прийшли в цей світ. Також молилися за дітей, які померли в дитячому віці, всіх, кого забрала війна. Хай Бог прийме наші молитви, почує цю хресну дорогу і душі всіх дітей, які не народилися чи померли, прийме до свого небесного дому, до Царства Божого. Зараз ми за всі душі дітей помолимося Отче нашій Богородице Діво, і на завершення також буде пісня «Чи ти був на Голгофі». За душі дітей, не народжених, або які померли, помолимо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас в спокусу, але вискупи нас від лукавого. Амінь. Богородице,
тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний ти плода твого, бо ти породила Христа, Спаси і Спасителя душі наші. Thank you.